переможницею харківського відбору на фестивалі Сан-Ремо стала Поліна Пісарцова з Дергачів. У фіналі конкурсантка виконала пісню «A Million Voices». Были надежды, но я настраивала себя, чтобы я не расстроилась. Но я очень рада, я даже не могу передать свои ощущения, потому что у меня переполняют они. Я не могу просто это высловить. Конкурс пройшов у рамках всеукраїнського відбору на міжнародний дитячий фестиваль «Сан-Ремо», що відбудеться в Італії. У відборі брали участь діти віком від 6 років. Вони готували короткий відеоролик і вокальну композицію. Співали народні пісні, хіти з репертуару українських та закордонних виконавців. Я сподіваюся, що сьогоднішній переможець виграє в подальшому і національний конкурс і буде представляти Україну на пісенному конкурсі в Італії в «Сан-Ремо». Саме такі заходи надають можливість усім дітям, навіть з віддалених сел, показати себе, запалити цю яскраву зірку і представити свою майстерність, свій талант усій Україні і поважному журі. Робимо це як Олімпійські ігри. Найкраща дитина, яка співає від України, має поїхати. Це прекрасно, що і це долучає кожну область, особливо, сказати, батьків, дітей, педагогів, до того, щоб сказати, це значимо, що ми ж в Європі. Ідемо, чи вже ми там, да? От, і Сан-Ремо – це Європа. Фінал харківського відбору прийшов на головній сцені Хнатобу. І саме звідсіля піднялися вгору і танок на Майдані Конго, Катя Чілі, Положинський з Тартаком, ну і багато-багато-багато інших. Тому для мене не дивина тут бути присутнім і бути в журі. Будемо вибирати. Все, що краще є в Харкові, ми заберемо. Наступним етапом для Поліни стане всеукраїнський тур, де дівчина змагатиметься з переможцями інших областей України. Анастасія Новмирич, Вадим Макарюк, Вісті.